Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Області відкрили ще один центр надання адміністративних послуг. Відтепер жителі Чортківського району зможуть користуватися спрощеною системою отримання документів і довідок. Синоптики на два дні оголосили штормове попередження. Грози, шквали, сильні дощі. Чи загрожує підтоплення населеним пунктам області? Команди Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24 та Зборівського району стали переможцями обласного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Чеська Республіка зацікавлена у розвитку регіонального співробітництва, зокрема з Тернопільщиною. Про це заявив надзвичайний повноважений посол Чеської Республіки в Україні Іван Почух під час зустрічі з представниками влади Тернопільщини. Посол пообіцяв, що в Тернополі буде відкрито візовий центр, а також повідомив, що українці вже можуть отримувати довготермінові туристичні візи. Подробиці зустрічі у відеоматеріалі. Іван Почух на Тернопільщині вдруге і вперше, за його словами, має можливість як дипломат ближче ознайомитися із економічним і освітньо-культурним потенціалом області. Каже, Чеська Республіка зацікавлена саме в розвитку регіонального співробітництва. Таким чином можна пришвидшити співпрацю бізнесу обох країн і обійти чимало бюрократичних перепон. У свою чергу, голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зазначив, що наш край має досвід співпраці з чеськими компаніями. А станом на 1 січня 2013-го загальна сума прямих чеських інвестицій, що надійшли в економіку області, склала понад 10 мільйонів доларів США. За цим показником Чехія посідає друге місце серед 46 країн-інвесторів Тернопільщини. Чеська сторона цікавиться туристичними проектами альтернативної енергетики та житлово-комунального господарства. Іван Почух наголосив, що підприємців Чехії підтримує їх експортний банк, який стимулює діяльність чеського бізнесу за кордоном. Чеське правительство створило кілька інструментів для підтримки експортної фінансування. Я маю в виду Чеський експортний банк, який є дуже привлекательним рішенням, як забезпечити інвестиції. У них, наприклад, ставки там 3%, да, не більше, 3-4%. Значить, і це все потім страхує опять государственна страхова компанія. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян запропонував чеському дипломату відвідати інвестиційний форум, який відбудеться восени. Там і підприємці Чехії зможуть детально дізнатися про найпривабливіші проекти краю. Валентин Хоптян також наголосив, що головною економічною перевагою області є розвиток аграрної галузі, зростання врожаю зернових, будівництво сучасної теплиці та крохмального заводу, розвиток тваринництва. Нам вдалося досягти гарних результатів в зерновому господарстві. Скажу так, за два роки ми збільшили вал хліба із 1 160 000 тонн до 2 165 000 тонн. Це майже вдвічі. Ми сьогодні є у нас приклади кращих господарств, де ми збираємо вже пшеницю по більше, ніж 100 центнерів з гектара в сухому зерні. Це, в общем-то, досвід роботи кращих господарств Європи. Представники органів місцевого самоврядування наголосили на сприянні реалізації довготермінових бізнесових проєктів. Зокрема, міський голова Тернополя Сергій Надал підкреслив, що місто уже бере участь у міжнародних проєктах Світового банку. Тернополю цікаві пропозиції розвитку туристичного бренду міста, інфраструктури, реконструкції мережі водопостачання та водовідведення. Ми маємо підписану угоду про кредитування з Європейським банком реконструкції розвитку. CBRD на фінансування 10 мільйонів євро реконструкції системи теплопостачання, плюс 5 мільйонів євро – це є грантовий проект, який ми отримуємо від міжнародних грантових інституцій для реалізації даного проекту. Президент Тернопільської торгово-промислової палати наголосив, що він готовий посприяти в організації зустрічей чеських і українських бізнесменів, а також підтримати консультаційно підприємців, які працюватимуть на Тернопільщині. В області відкрили ще один центр надання адміністративних послуг. Цього разу спрощеною системою отримання документів і довідок зможуть користуватися жителі Чортківського району. Ганна Василенко оцінила зручності нового центру. Приємно те, що в нас в області
Вже я тут офіційно третій відкриваємо. Перший ми відкрили в Тернополі, другий відкрили в Борщові на минулій неділі, а це в Чорткові тут вже третій. Завдання поставлено таке, що протягом от найближчого неділі, наступної, вони будуть відкриті в усіх районах області. Центр надання адміністративних послуг розміщено на першому поверсі Чортківської райдержадміністрації. За невеликий період часу, завдяки співпраці всіх гілок влади Чортківщини, тут провели ремонт, закупили обладнання, вирішили ряд організаційних питань. Наразі центр обладнаний сучасною технікою та інформаційними кіосками. Висококваліфіковані спеціалісти надаватимуть тут майже 7 десятків адміністративних послуг населенню та суб'єктам господарювання. Створено центр для забезпечення доступних умов отримання адміністративних послуг громадянами та суб'єктами господарювання, щоб забезпечити прозорість надання адміністративної послуги, легкість та мінімально отриманий термін, щоб отримати цю послугу. У новому центрі створені умови для надання всього спектру послуг, пов'язаних з дозвільними документами. Завдяки цьому процедура отримання дозволів стане простішою і швидшою. Крім того, тут підприємці та суб'єкти господарювання Чортківщини зможуть здійснити реєстраційні процедури, подати будь-які заяви, скарги та пропозиції, одержати на них належні відповіді та отримати бізнес-консультації. Ми будемо докладати командою всіх зусиль, щоб дійсно люди відчули, що тут є інформаційний центр, надаються послуги для своїх жителів Чортківського району. Основною перевагою центру стане унеможливлення будь-яких корупційних дій з боку посадових осіб адміністративних органів. Ми маємо побороти це корупцію, знову ж таки, це побори, взятки, це те, на що націлює наш президент – навести порядок в державі. Тому що, зрозумійте, ніхто не приїде в Чортків, в Тернопіль наводити порядок. Це ми маємо в своєму домі наводити порядок. І ми його поступово наведемо. Використання і захист об'єктів культурної спадщини України і Польщі з туристичною метою. Під такою назвою з 9 по 11 червня на базі Національного історико-архітектурного заповідника замки Тернопілля у Збаражжі триває спільне виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту і туризму і Комісії Сейму Республіки Польща. Ми маємо чимало цікавих об'єктів нашої спільної культурної спадщини, особливо в Західній Україні. Проте для їх відновлення і реставрації бракує фінансових ресурсів. Думаю, що вирішення цієї проблеми не під силу одній державі. Тут слід активніше використовувати можливості бізнесу. А також, що дуже актуально в наш час, спільні європейські гранти. Прикладом цього можуть бути західні регіони, де в реставрації історичних і культурних пам'яток використовуються не тільки державні кошти, а й активно задіюються дзеркальні проекти. Народний депутат України Олексій Кайда підготував запит щодо виділення коштів на будівництво в області станції знеструмлення. Про це він розповів тернопільським журналістам, звітуючи про роботу у Верховній Раді за півроку. Детальніше дивіться далі. За 6 місяців діяльності у парламенті народний депутат України Олексій Кайда подав 9 законопроєктів та проєктів постанов, серед яких... Про внесення змін до статті 169 податкового кодексу щодо надання податкових соціальних пільг матерям, які народили та виховують дітей. Про зупинення дії окремих положень закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Так? Наступне. Про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо субвенції на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. Про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо підвищення доходної бази місцевих бюджетів. Про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування фактів порушення посадовими особами державних адміністрацій Тернопільської області Конституції та законодавства України в галузі земельних відносин. Депутат наголосив, що особливого контролю потребує питання продажу землі на Тернопільщині. Олексій Кайда повідомив, що законопроект, який стосується відзначення Дня української вишиванки і Дня матері, в процесі. Наразі чекають висновків Головного експертного управління Верховної Ради. За півроку нардеп подав до Верховної Ради 9 депутатських запитів. Це є так само запити, які стосувалися різноманітної сфери, починаючи від підгороднього нашої біатлонної бази,
щодо виділення коштів на капітальний ремонт загальноосвітніх дошкільних навчальних закладів міста Тернополя та комплексну термомодернізацію об'єктів житлового фонду. Депутатський запит щодо відновлення порушених прав підприємства «Тернопільелектротранс» Тернопільської міської ради та виконання зобов'язань за договором фінансового лізингу на поставки тролейбусів з боку товариства «ЛАЗ-Фінанс». Ну, знаєте, що Львівський автобусний завод завинив щонайменше два тролейбуси Тернопільській міській раді, і відповідно такі запити я готував. Також народний обранець подав запит щодо виділення коштів на ремонт дороги на вулиці Гайовій у Тернополі. Пенсіонери органів внутрішніх справ обрали нового голову Ради ветеранської організації. Про це у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України Тернопільській області. На зібрання прибули делегати з усіх районів Тернопільщини. Вони обговорили насущні питання своєї діяльності, звітували про зроблене, ділилися досвідом. На практичних здобутках Бережанської організації, яка, до слова, визнана однією з кращих в області, зупинилася її голова Марія Євець. Незважаючи на поважний вік, жінка активно співпрацює з райвідділом міліції, ділиться секретами професійної майстерності із молодими міліціонерами. Словом, навіть вийшовши на заслужений відпочинок, не покинула справи усього життя. Так робимо роботу з тими ветеранами, щоб, як кажуть, вони відчували, що ми також потрібні для молодого покоління, що ми потрібні для своєї сім'ї, ми потрібні для району, що ми можемо допомогти і під час виборів, що ми можемо допомогти якусь юридичну консультацію дати, що ми можемо порадити в сім'ї, якщо якісь є незгоди. На сам кінець на позачерговому засіданні Ради пенсіонерів у зв'язку із хворобою попереднього обрали новим головою ветеранської організації Григорія Головатого. Все-таки ветерани, які пропрацювали більше 20, більше 30 років, вони все-таки мають чим поділитися, щоб навчити молодих співробітників як мінімум і спілкуватися з людьми, розкривати злочини, як це робили вони. Звичайно, є багато змін зараз і в законодавстві, але все-таки є чому навчати людей. Ну і, звичайно, можна черпнути дуже багато важливих питань, які пригодяться в подальшій роботі співробітникам. По закінченню офіційних заходів на ветеранів чекав приємний сюрприз. Їх запросили відвідати одразу два музеї – міліцейський, який діє у Бережанському райвідділі, та єдиний у світі музей Богдана Лепкого. Тернопільщині підтоплення поки що не загрожує. Про це говорять в управлінні з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації. Попри те, у районах, які потенційно потрапляють у зони водопілля, а це Монастирицькому, Заліщицькому, Бучицькому, Бережанському і Чортківському, проведені навчання і тренування, як діяти при надзвичайних ситуаціях. Те, що ми планували три дні назад, якраз ця хвиля, яка був підйом води в Дністрі в Івано-Франківській області, вона пройшла нашу область, відмітка піднялася до 370 сантиметрів над рівнем, умовним рівнем. Це мінімальний рівень, стандартний рівень проходження води в Дністрі, тому що вихід на заплаву – це відмітка 650. Вода на сьогодні йде спад води до 20 сантиметрів, немає підтоплень ні внутрішніх річок басейну річки Дністер. Протягом останніх злив були невеликі локальні паводки у Кременецькому та Бережанському районах, а у Бережанах підтопили три житлові будинки. Трапилося це через те, що каналізаційні системи не могли справитися зі стічними водами. На сьогодні я хочу запевнити всіх мешканців Тернопільської області, що вся система оповіщення справна. Ми можемо в будь-який час дня і ночі довести ту інформацію, попередження, як себе діяти і який стан погоди буде сьогодні чи завтра. Ми щоденно отримуємо інформацію від гідрометцентру. Доводимо її по апаратурі оповіщення до райвідділів адміністрації області, які відповідно доводять інформацію до сільських голів і населення. Велика вода, яка йде із Західної Європи, Тернопільщині також не загрожує, зауважує Василь Майка. Потрібно бути насторожі Одеській області. Ми в області працюємо в реальному, нормальному режимі, немає, є планові роботи, всі служби працюють в цілодобовому чергуванні, як і комунальні, дорожні, Державна служба надзвичайних ситуацій. При потребі ми в будь-який час можемо виїхати в те чи інше місце при отриманні інформації з місць. І також я звертаюся до сільських голів, які повинні особливу увагу звернути на розчистку зливних каналізацій та зливних каналів, які знаходяться на території сільських рад.
Дощі не припиняться і надалі, говорять в управлінні. Синоптики попереджають про незначні пориви вітру, грози. Також треба берегтися від блискавок. У такому випадку не варто мати біля себе увімкнені мобільні телефони. Це небезпечно для життя. На Тернопільщині наймасштабніші підтоплення були у 2008 і 2010 роках. Тоді без житла залишилися десятки людей. Нині фахівці уже навіть визначили критичний період, коли може статися лихо. Це 7-10 липня. Тому старатимуться не допустити надзвичайних ситуацій. Продовжуємо випуск. Потрапити у світ дитинства, казкових персонажів, усмішок і пісень – таку можливість мали жителі Шумська. Свято для дітей влаштували їх батьки, вихователі, дитсадка і педагоги, представники влади. Костюмований парад, концерт і подарунки – про все це у сюжеті. Спортивні змагання, конкурс дитячого малюнка. Цими традиційними заходами святкування Дня захисту дітей у Шумську не обмежилося. У святі початку літа і таких довгоочікуваних для школярів канікул взяли участь практично усі маленькі жителі районного центру разом зі своїми батьками. Я дуже люблю танцювати. Ходжу на гурток хореографії. Ми дуже любимо нашу вчительку Пиломар Снежану Іванівну. Вона дуже добра, весела. Співаємо, танцюємо. Я хочу подякувати керівнику дитячого садочка Сонечку за те, що нам влаштували таке гарне свято. Ми дуже вдячні, дуже діти задоволені і дуже всім дякуємо. Свято такого рівня – це результат цілорічної роботи педагогів спільно із службами у справах дітей. Долучаються і батьки, які шиють костюми. Захід відбувається уже третій рік поспіль і щоразу збирає все більше учасників. Ідея така з'явилася 3 роки назад, але перший раз такого масового свята не було. Просто врахували недоліки, вже на 2-й рік воно було подібно цьому, яке відбувається сьогодні. Чому ми це робимо? Взагалі, те, що ви бачите, це, можна сказати, красива картинка, яка є результатом цієї роботи, яка робиться на протязі всього року і всіх років. Оскільки така робота щодо соціально-правового захисту дітей є пріоритетною в роботі райдержадміністрації, було вирішено День захисту дітей зробити масовим. Не обмежитись якимись одними заходами. В програмі дійства було не тільки парад білицями міста, був конкурс малюнків на асфальті, змагання з вуличного футболу, виставки дитячих робіт на базі центру позашкільного роботи та й ряд інших заходів. У нас в дитячому садку проходить дуже багато свят, і наші діти завжди готові до виступів. Ми і районне свято, День матері, проводили повністю силами дитячого садочка. Маленькі бджілки і роботи, принцеси і принци, жителі країни парасольок і національні герої. Це вихованці Шумського дитячого садочка «Ясел». Садочок відвідують близько 200 дітей, в тому числі із найближчих сіл. І він єдиний у місті. Садочок ремонтують, провели автономне опалення, змінили вікна на енергозберігаючі. Ще одна проблема – не вистачає місць. Та це планують вирішити. Ми єдиний садочок свій підтримуємо, чим можемо, і матеріальні кошти сюди направляються досить великі. Будемо казати так, що крім спеціального фонду, крім ремонтів, тільки на утримання і на зарплату у нас йде біля 1 600 000 в рік. Фінал обласного етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувся у дитячому оздоровчому таборі «Веселка», що поблизу села Колодіївка Підлочиського району. На змаганнях побували наші кореспонденти. Упродовж 3 днів майже 200 осіб зі старшої вікової групи «Сокіл» та понад 100 учасників молодшої групи «Джура» перевіряли свої сили у спортивних етапах гри. Юнаки та дівчата змагалися у конкурсах «Смуга перешкод», «Таборування», «Стрільба», грали у «Відуна», палили ватру на славу героям. Тут поєднується і гра, тут і дійсно змагання по видах, тут і відпочинок. Адже проведені дні у лісовому масиві на такому прекрасному місці, вони також благотворно впливають на наших дітей. В них радісні обличчя. Вони живі і здорові, повертаються додому.
Ми раді те, що щороку покращується підготовка до цих змагань. Вони вже стали для нас традиційними, і це не є якісь високопарні слова, адже тут формується і дух дітей, тут і національно-патріотичне виховання, тут і фізична підготовка, що дуже важливо. У змаганнях брали участь команди з Тернополя та районів області. У таборі діти відпочили, пройшли козацький вишкіл, знайомились із військовим побутом, відчули армійський дух та екстрим. Чи не важко дівчатам в таких умовах? Ви знаєте, ну спочатку ніби було дещо лячно через те, що я от в лісі перший раз зі своїм роєм, але приємно, що це триває 3 дні. Я думаю, що навіть було б цікавіше, якби це було ще довше. Але от я думаю, що і для дівчат, і для хлопців це дуже цікаво, і це не є зовсім складно, і гарний настрій зазвичай зі всіма разом, тому що район біля району дуже близько, і табір великий, дуже цікаво спостерігати за всіма учасниками. Дуже подобається насамперед тим, що тут така дика природа, є де відпочити, особливо коли зранку стоїш, так пташечки співають. Трошки важко вставати, бо вдома літо, всі висипаються, але сидять за комп'ютером. Ми тут на свіжому повітрі і зовсім не скучно, весело проводити час. Можна піти м'ячик пограти. Так от. Яка гра найбільше запам'яталася? Я запасна була. Я запасна. Мені найбільше запам'ятався конкурс «Відун», де ми з Мар'яною приймали участь. Мені там і сплався, що це все залежало від нас двох, а не від всієї команди. І ми змогли показати свої знання, які вчили протягом року. Це з історії? Так, це конкурс історичний. Ще розкажіть, чим ви тут займаєтеся, крім того, щоб брати участь? Граємо вечором. Ми біля костра граємо на гітарі, співаємо різні пісні українські, також сучасні. Граємо в волейбол, маємо м'яч. І просто відпочиваємо, милуємося природою. У загальнокомандному заліку у молодшій віковій категорії «Джура» перші здобула команда Зборівського району. Друге місце – Тернопіль. І третє – команда Козівського району. У старшій віковій категорії «Соколи» перше місце виборола команда Тернопільської загальноосвітньої школи номер 24, другою була команда Козівського району, третє місце зайняв Коропецький обласний військовий ліцей-інтернат. Цьогорічні переможці гри «Сокіл» братимуть участь у всеукраїнському етапі, який проходитиме у Закарпатській області. Взагалі в нас в школі вибудована ціла система військово-патріотичного виховання. Починаючи з 4-х класів, діти включаються в різноманітні змагання, які готують їх до найвідповідальніших ігор, які от саме сьогодні і відбуваються. Сьогодні відбуваються спортивні військово-патріотичні ігри «Сокіл-Джура», які проходять у 2 вікових категоріях. Перша вікова категорія 6-8 класи і друга вікова категорія 9-10 клас. Наша школа бере вже 2-й рік участь. Минулого року ми переможці, молодша вікова категорія, переможці міських змагань та обласних змагань. А старша вікова група – наша 22-га школа з нашого міста. А цьогоріч ми виграли міські змагання обидві вікові категорії і приїхали сюди захищати честь міста. Звичайно, що переможцями хочуть стати кожен. Але до цього потрібно прагнути, тому що упродовж року керівникам і всім педагогічним працівникам потрібно прикласти багато зусиль і праці для того, щоб підготувати цю команду для участі в обласному етапі. Тому що положення і технічні умови потребують серйозного вишколу. Творчий вечір, присвячений 45-річчю аматорського народного хору імені Івана Кобилянського, відбувся у Українському домі «Перемога». Співом хористів насолоджувалася Тетяна Гамрецька. Народний хор при Тернопільському бавовняному комбінаті ще у 1968 році організував відомий поет та композитор Іван Кобилянський. А сьогодні ним керує диригент Михайло М'якуш. Мені дуже трудно було з ними почати, тому що Іван Йосипович Кобилянський, він працював в одному стилі і динаміку, трошки я вніс корективи. Можливо, десь виправдані, можливо, десь не виправдані, але саме головне, що хотілося хор все-таки, щоб знову він заіснував. 45 років з часу заснування колективу. Велика дата. Уявіть собі, 45 років співають в цьому колективі деякі люди. І просто я дивуюся. Такі зібралися 25 чоловік, ви знаєте, чудакуватих людей,
і в тому числі я із ними. І ми співаємо, ми прославляємо українську пісню. Ми любимо, вони дуже люблять ці пісні. Ви якби почули, як вони окремо збираються, скільки в них спогадів, яка в них ностальгія, безперечно. І дуже надзвичайно мені подобається цей колектив. У програмі творчого вечора звучали композиції на вірші Івана Кобилянського, Тараса Шевченка. Мені, звісно, приємно, навіть з тим, що я колись співав, і вони, ну, мене поважають, так як я знаю, я не кажу, що я такий артист, але голос є. Хор має народну славу та визнання не лише на Тернопільщині, але й у Білорусі, Прибалтиці, Польщі та Німеччині. Працюючи над сьогоднішнім святом, ми отримали купу приємних, позитивних вражень, адже ми ще ближче і ближче ознайомилися з творчою біографією такого славетного хору, який знаний не тільки в нас в Тернополі, не тільки в Україні, але й далеко-далеко за межами нашої України. Хор неодноразово впродовж своїх творчої біографії, ну так, по пам'яті, наскільки я пам'ятаю, ми як писали сценарій, знайомилися з гастрольною біографією хору. Хор побував в багатьох містах Росії. Хор побував двічі в Болгарії, хор побував в Німеччині, хор побував в Польщі, у Києві багато раз побував, в багатьох містах, селищах і районних центрах нашої області та й взагалі в цілій, по цілій Україні. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами, і хай щастить вам у всьому.